Ось почну з такої невеличкої зйомки. Це якщо їхати з заходу на північ. Зовсім інша якась Франція, зовсім не та, яку я звик бачити. Мене взагалі Франція не перестає дивувати. Балкони має бути огляд. О, оце капець. Я уявляю, скільки ще таких в мене зараз буде. О, користуюсь таким моментом і зупинюсь в недозволеному місці. І вона суха. Оце капець. Впевнений, з іншого боку не гірше. О! О! Скільки ж тут висота. Це чудово. А це плюси мотоциклу, що можеш зупинитися де ти хочеш. Ось так. Мене наліпок стільки не хватить, не вистачить. І навіть боюсь уявити, що я зараз тут побачу. Ну це капець. Це просто капець. Я останнім часом почав боятися висоти. Це, мабуть, літнє. Тут дуже мало машин, але бувають. І зато всі користуються тим і їдуть по зустрічці частенько або посередині. О. Зараз я маю проїхати довкола сховища. Але, мабуть, не цього, а того, всередині. Вода тут взагалі якогось особисто такий свій якийсь колір. І це центральна вуличка, якесь таке маленьке поселення тут знаходиться. Не дивлячись на те, що в мене 30 літрів бак, декілька разів було таке, що доводилось прямо ціленаправленно шукати. Заодно придбаю собі трошки свіжих овочів, чи фруктів, чи того і того. Такого взагалі незвичайного кольору. Вона вже вся повна з самого ранку. Туризм повним ходом. Заробляють гроші хто як може. А тут скали. Називається вона Rutes Discretes. Ох, крутяк. – 1200 метрів до води. Це просто неймовірно. 1200 метрів.
Це капець. Уявіть тільки. До туди 1200 метрів. Прірва. Ось так. Це жесть. Тут ти можеш їхати по самому краю один. Дуже гарне місце, ну прям дуже. А мене Наві все круто, їдь назад і все тут, хоч ти його застрелив. А мені подобається такими місцями проїхатись. Обожнюю. Я спеціально поїхав десь так, такими більш незнаменитими дорогами. Не вистачало, мабуть, мені офроуду, заїхав ще в таку задницю. Кожного разу включаю камеру і кожного разу Наві починає щось мені говорити. Сьогодні так трошки незвично, я їду завжди каньйони. Або вздовж каньйона їду, тому якось більше впадину бачу. Хоча гори теж присутні, але невеликі. Тому трошки, як кажу, трохи незвично. Дуже гарно. Краса неймовірна. Велосипедисти вони повсюду теж. Якийсь такий перетинок невеличкий, але скажу, тут дуже так інтенсивна двіжуха. На Сонав тут десь у фермера ночував. Його в відео бачив. Захотілося мені проїхати офроуда трошки. З'їхав, проїхав. Все дуже просто. Головне бажання. Трошки такими місцями, де більш безлюдно, мало хто їздить, але треба, як я вже казав, дуже уважно, мабуть, тому що на зустріч також виїжджають люди, які думають, що тут ніхто не їздить. По цій дорозі вже трохи більше 10 кілометрів. Зустрів тільки одну вантажівку, догнав, вона мене пізніше пропустила. І одного велосипедиста. Все. Нема нікого, ні душі. Франція мене, чесно кажучи, постійно вражає. Постійно. І таких виглядів.
балконні дороги, до котрих я їду, воно не зверху. Дуже часто такі нежданчики вилітають. Зовсім новенькі. Ось які тут дивні дива. Скелі, міст, парашути. Ось тут в мене починається моя 100-кілометрова подорож по балконним дорогам. Стало дуже холодно. Вау. Але дуже сильний вітер. Прям дуже сильний. От звідти я піднявся. Зараз через тунель поїду на той бік. Дуже холодно. Балконних доріг все ще не було. Це була перша локація. Дуже такий класний перевал пас. Це вважається кільце, як я зрозумів. Щось відбувається, якесь свято чи що. Коль де Карі називається цей пас, на який я зараз їду. Має бути теж такі веселенькі. Коль де Карі, невеличкий, але пас. На ліпочку. Офроуду тут повно. Недаремно вимкнув камеру. О! Але тут круто, мені вже подобається. Ух ти. Що там видно щось? Ну так. Вау. Світлинку. Ну тут взагалі вибух мозку. О, як гарно. Ну це капець. З зустрічним рухом. Ну добре, хоч не скеля, не просто що вниз там іде якийсь відрив. Ось такий краєвид. Проїхав я другий пас. Їду третій, в мене ще й четвертий запланований. Проїду ще ці два, та буду шукати вже собі тихенько кемпінг. Буду бачити, як далі. Якесь маленьке містечко. Вони тут всі якісь однакові, на перший погляд. От куди ти лізеш? Чи влізло вже? Але якось люди роз'їжджаються, якось ніхто нікого не ругає, нічого. Вони їдуть собі тихенько, пхаються. І у всіх все добре. Якесь старе містечко. Повно народу, дивляться річку. Тут гарно, так. Ось тут має бути цікаво. Вузенька дорожка, можливий обвал каміння і ось такі вражаючі краєвиди. Це просто капець.
цікава. Вона така дика. Ця гора вражає. Це просто вражає. Це просто капець. Просто топчик. Ще й сонечко вийшло, такий краєвид. Ох. Трошки важко з машинами роз'їжджатися, а так все добре. От як зараз, наприклад. Чувак аж з дороги, о, це дівчинка. І містечко, я просто в шоці. Купа туристів. Класно. Оце я собі напланував. Їздю тут довкола. Я вже всім тут надоїв, мабуть. Хоча я не знаю, тут майже взагалі нікого немає. Прапорець висить. Тут може реально камінюка гепнеться. О, клас. Хтось їде назад. Висота все ще. Все ще, от їм важче. Я то якось проїхав, а їм буде зараз важче розминатися. А тут капець. От, наприклад, тут теж. Як тут роз'їжджатися, не знаю. Маточок такого чудесного краєвиду. І буду шукати ой, кемпінга. Ой. Це круто. Що тут можна додати? Так, ну що, друзі, доїхав я до кемпінгу. Буду в процесі вам розповідати, тому як часу дуже мало, сьогодні трошки затримався, але доїхав добре, вже все зачекінився. Зараз розкладаю намет. Завтра буду думати, що робити далі. Плану поки що майже немає. Десь пару якихось перевалів зачеплю, десь щось опланую. Треба ще в душ зайняти, приготувати їсти. Треба все встигнути до темна. Не буду шурудіти. Якось так день пройшов дуже класно. Сьогодні дуже такий насичений, дуже сподобалось. Тут мій намет. Спати буду тут. Гори, Альпи. Всім на добраніч. Всім пока. Ось такій гарній фермі був кемпінг. Півники співають, овці кричали. Та все було, якісь птиці, якісь звірі. Сорока десь тут. Якось так, люди сплять, тому тут балакати багато не буду. Вирішив сьогодні вирушати в бік дому. Мабуть, достатньо відпочинку. Та вже так цей край об'їздив, якщо десь заглублятись, це ще декілька днів мінімум, мабуть, хватить.
Хотів показати, яке цікаве оформлення будинку ось. Дуже сподобався. Дуже класно. Соляр, панель. Будемо потихеньку вирушати. Так, годинник майже швейцарський. Люди зараз всі сплять, мене тут приб'ють, якщо я не втечу. Я людина така дуже добра. Оце апарат. Он ще один. Причеп, автівочка і поїхав. І йому все одне, що там нема кондиціонера чи ще щось. А нам завжди чогось не вистачає для подорожей. От що мене дивує, у Франції навіть по таким місточкам можна переїжджати. Ранкова така дуже цікава пора. Сонце всходить дуже гарно. Подекуди місцями лежить туман. Все так спокійно, тихо. Обожнюю схід і захід. Ось про це я казав, яка краса. Дуже гарно. А ще як вимкнути мотор, так тиша взагалі. Щось якесь таке озеро занедбане. Ось і кордон Швейцарії. Так просто проходиться. Так що починається наш нудний, скучний автобан. Полетів літак. Ох, вони літають тут, це як капець якийсь. Там де Ніцца їхав, там взагалі таке творилось, що просто капець. Величезний такий затор був, завтикав, не туди з'їхав. Тепер через Базель маю розворачуватись, круги різати. Ну, ось така веселуха. Це Базель. Минулих 2 рази їхав, завжди були затори. Під'їжджаємо на митницю. З цього боку я ще кордон не проходив. І нічим не відрізняється від іншого. Мої щирі вітання, друзі. Закінчилась вчора ввечері моя невеличка мотоподорож. Хотів поки що в голові свіжі думки, згадки, розповісти, як це було приблизно, і поділитися своїми враженнями. Лишився дуже задоволений. Мотоцикл мене, звичайно, не підвів, це ж BMW. Rutes des Grandes раджу кожному проїхати. Це дуже кльовий такий маршрут. Не залишить нікого в смутці, це я гарантую. Десь приблизно 700 кілометрів, розрахунком 250 кілометрів на день. З'явиться тепер у мене декілька наліпок на кофрах. Обов'язково раджу всім, якщо хтось їде цю руту, проїхати, трошки з'їхати з маршруту, поїхати не правим краєм, а трошки лівіше, і Коль де Лабанета обов'язково проїхати. На сьогоднішній день найкращий пас, який я бачив в своєму житті. Це реально, це просто неймовірні види, неймовірні дороги, неймовірне відчуття. І взагалі, наскільки міняється ландшафт, це дійсно
Це дуже круто, дуже запало. І скажу ще раз, офроуд, я себе в ньому не знайшов. Офроуд це не моє. Я розумію людей, яким це подобається, вони це роблять, будь ласка. Але, чесно кажучи, я ще раз заїхав, я проїхав дуже таку немаленьку відстань. Щоб сказати, мені не сподобалось, я не можу сказати. Мені дуже сподобалось краєвиди, мені дуже сподобався ландшафт, мені все сподобалось, але година добре. Але не 4,5, не 5 годин їхати з цілею пошвидше звідти виїхати, це точно не моє. І тим більше за 1000 кілометрів проїхати і там десь знущатися над собою, як з мого погляду, то точно не моє. Якщо комусь цікаво, що я брав з собою в подорож, чим я користувався, скільки потрібно на це грошей і все останнє, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо розмовляти. Я майже весь час приїхав по Франції. Зовсім трошки день десь в мене вийшов на Італію і на Швейцарію, весь останній час, 4 дні, тобто я провів у Франції. Чесно кажучи, на початку побаювався трошки поворотів, трошки якось обганяти не вирішувався, їхав тихенько ззаді, спостерігав за рухом, а останні 2 дні літав як скажений, тобто звик. І, чесно кажучи, мотоциклістів там дуже респектують. Бачать ззаді мотоциклиста, вони тискаються вправо, щоб ти обігнав. Коли навіть ідуть зустрічні автівки, вони все ж намагаються пропустити, тому що розуміють, що ти на мотоциклі. В Німеччині самий простий приклад, я їхав сюди, я зараз обогнав в повороті, там було дуже багато місця, ніхто нікому не заважав, але там пряма смуга, я через неї приїхав, його обогнав, йому взагалі не заважав. Я його просто там обогнав, він це побачив і почав мені сигналити. Тобто він чомусь був незадоволений, що я його там обігнав. Ну це ж моя особлива справа, це мій ризик, моє життя. Чому так реагують німці, я навіть не уявляю, чесно кажучи. Так, вони хочуть порядку, вони хочуть, але якщо б я там його підрізав, чи я не знаю, чи якимось чином його злякав, чи ще щось, то ок. Але там було дуже багато місця в повороті, його дуже легко обігнав, там без питань, він тупо почав мені якогось сигналити. Ну це от таке от. У Франції, чесно скажу, дуже респектують мотоциклістів, дуже добре поводяться, дуже часто пропускають, навіть якщо навіть в когось щось запитаєш, як проїхати, де щось знайти, вони дуже відкриті люди, вони дуже такі емоційно позитивно настроєні. Дуже сподобалось. Навіть був приклад, я був в кемпінгу, є в них така особливість. У них в кемпінгу я виходжу і питаю, куди діти мусор, і він мені каже, давай я викину. Та ні, навіщо, я сам це зроблю. І він потім мені на ломаному на цьому англійському, я також з ним розмовляв, але ми зрозуміли одне одного. Він мені пояснив, що у Франції є такі села, це на заході Франції, смітники стоять просто в центрі містечка. І в цьому центрі містечка все містечко сходиться і скидує туди мусор. Тобто у них ніхто не забирає з дому, у них нема контейнерів, у них просто тупо стоїть десь там якийсь центральний, скажімо так, смітничок. Такий дуже чисто, я нічого не кажу, дуже охайно і гарно. Вони туди просто приходять, збирають сміття і просто його кожного дня, мабуть, або раз в тиждень, я не знаю, як це у них працює, туди його викидають. На початку для мене було дикувато, мені ця от людина, цей чоловік мені пояснив, що це так і так у них працює. Хоча він хотів забрати моє сміття і викинути сам його. Я кажу, та ні, все добре, все окей, я заїхав, викинув, це не питання. І Франція, що я хотів сказати, вона дуже різноманітна, зовсім різна. Вона куди ти не заїдь, в який захід Франції, або біля нас тут Фогезен, або ось кордон у нас поряд. Абсолютно різні люди. Але манера водіїв у них одна. Їздять вони дуже спокійно, не агресивно, ніхто нікого не сигнали, ніхто нікого не підганяє, як це в Німеччині, ніхто не тупить. Якщо 80, він їде 80, а не як у нас. Якщо тут у нас 100, він їде 70, ти його обгониш, він тобі ще сигналить, тому що ти порушив правила. А то, що він їде, вважає правильно, це він вважає правильно. Ну, якось отак. Дуже багато пустих доріг, де взагалі нікого немає. В Італії дуже частенько зрізають повороти, на це треба звертати увагу і розраховувати на це. В цілому вся поїздка мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Я залишився дуже задоволений,
тому як отримав купу емоцій, купу позитива, купу настрою і натхнення на мандрівки, що я вам раджу робити. На цій ноті буду завершувати своє тарахтіння. Всім всього найкращого, всім дуже гарних мандрівок, мотоподорожей, планувань мотоподорожей. Просто піднімаємо свій зад і просто робимо. Є день – робимо день, є 2 – робимо 2, є 3 – робимо 3. Головне, не плануйте більше, ніж ви можете. І все буде добре, все буде гаразд. Всім па-па. Вітер в обличчя, сонце в очах, мій вірний кінь, сталевий птах. Дорога кличе, серце співа, вільна душа.